Ось такий він жіночий ринг. Рожевий, з кольоровими кульками, жодних сенсів і нокаутів. Просто таким чином майстри з моделювання брів вирішили дізнатися, хто з них найкращий бровіст. Замість вовчиць вони жартома називають себе бровчицями. Десятки жінок з різних міст зібралися разом, щоб вирішити, хто робить найкращі брови. Жінка-павук, Бетмен-гьорл, Лара Крофт і Аватар. Це не зйомки фільму про супергероїв. Це так організатори батлу брів вдягнулися для того, щоб довести всім, що їхня професія бровістів рятує світ. Потому что Bad Girl быстрая, она любит все делать красиво, и сегодня я так и делала. Я выбрала образ Лары Крофт, потому что она постоянно спасает мир, поэтому я спасаю мир бровей. На жіночій території і чоловіки. Ми як... как поддержка для того, чтобы состоялся этот праздник. Это тренд, который усиливается, и, соответственно, думаю, что и парни есть те, которые тоже следят за своими бровями. За моими следит супруга, но как бы я отбиваюсь как могу. За останні роки брови стали цілою культурою, на якій непогано заробляють. Средняя стоимость моделирования и окрашивания бровей в разных городах от 150 до 550 гривен. В день максимально может специалист обслужить в среднем от 10 до 15 клиентов. За день бровіст може заробити від 2000 гривень. Але в ці гроші входить закупка матеріалів, оренда приміщення і участь у різних конкурсах. Адже для справжніх професіоналів це дуже важливо. Поки конкурсантки малювали брови і змагалися за звання найкращих бровістів, інші записували відеозвернення до президента. Офіційне обращення до президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Хто ми? Бровісти! Що ми робимо? Брові! Що ми хочемо? Ось праздник! Який? День бровіста! Брові! Брові! Дівчата вимагають у президента офіційного дня бровіста. Адже саме наша українка минулого року перемогла на першому міжнародному конкурсі серед бровістів у Парижі. Мовляв, не годиться, абсолютна чемпіонка, майстер з моделювання брів є, а в Україні ця професія офіційно не визнана. Нашим глядачкам пощастило. Світова чемпіонка майстер Наталя по секрету розкаже основні правила ідеальних брів. Самое главное, это ни в коем случае не делать очень графичное и четкое начало. Начало у вас должно именно плавно по цвету выходить из кожи цвет, а дальше у вас бровь затемняется, и уже окончание брови становится более четким, графичным и более насыщенным по цвету. А от на сьогоднішньому батлі виграла Наталія Силін. Дівчина працює всього лише півтора року, а вже має звання найкращого бровіста. І вона поділилася кількома секретами. Блондинкам на 2 тони темніше, шатенки тон в тон, брюнеткам на 2 тони світліше. Якщо кругла форма обличчя, ми робимо більш, піднімаємо брови, якщо овальна, ми робимо брови більш пряміші. В чоловіків тепер жодних шансів стояти. Гарні брови, жіноча врода – велика сила.